Та що зараз насправді третій Python набирає дуже великої популярності, дуже багато чого мігрується на третій Python. От я буду розказувати. Ну насправді про це вже написано дофіга статей, про це вже дуже дофіга людей розповідали і на пайконах, і на ютубах, і на всіх просторах інтернету. От, але так виглядає, що, наприклад, щоб особисто для себе зібрати всю інформацію докупи, насправді мені знадобилось дофігіще часу, щоб все це перерити. Да? Ну, основною задачею цієї презентації не буде допомогти вам, наприклад, запортувати проект з 2 на 3, тому що, кажу серйозно, там буде дуже багато нюансів. От, і там версії грають роль. Ну, основна задача така: я вам просто буду зараз розповідати, що є таке крутого в третього. Що ви думали, ну, про що ви ще могли не знати, або не здогадуватись, або то, що використовується, наприклад, в мене на проєкті, да, от ми використовуємо третій Python. 3.3, якщо бути точніше. І в нас використовується дуже багато таких useful фіч, про які багато людей не знали. Я інтерв'юю пітонщиків на проєкт і питаю якісь базові речі третього Python, базові речі відповідають, а якісь такі круті штуки, які використовуються, всі кажуть, о, блін, не знаю, це якось щось не так, ми це не вчили, нам це не здавали, і пішло поїхати. Ну, в будь-якому разі, якщо ви колись захочете мігранутись, пам'ятаєте така штука, що якщо ви хочете мігрувати на третій Python з версії 2.6 включно і нижче, у вас може ніфіга не вийде, тому що в тих версіях. Да, пошлі тоже. Ну, я би вам радив спочатку мігрануться на версію 2.7, а тоді вже йти вверх, тому що починаючи з версії 2.7 з'явилися такі більш стандартні речі, включаючи ті самі ексепшени. Та ж сама фігня з портуванням на якусь конкретну версію, да, Python, на мінорну версію. Я би радив, ну, в принципі, можна легко мігрунутися на версію 3.2, але я би радив починати з версії 3.3 через те, що в нас є такі круті штуки. По-перше, вони вернули Unicode літерал. До версії 3.2, здається, його забрали. Хто не знає, це коли буквочка U просто додається, щоб не писати, не врапати через Unicode, що то там пишеш просто U, і воно саме розуміє, що це таке. З якоїсь причини вони забрали це версії 3.0, і з якоїсь причини вони вернули це версію 3.3. Потім дуже величезна проблема була з саппортом WSGI. Вони круті чуваки, вони закодили третій Python. Він дуже класно саппортить нативні пітонівські фреймворки. Zopa працює, все хорошо. Apache Engines десь там курять дуже тихенько в стороні. От, в ітогі випустили там PEP 3333. Це WSGI версія 1.0.1. Вони, типу, додали дуже крутий, ну, апдейтнули саппорт, да, і тепер, типу, все чітко. І також вони з якоїсь причини забрали Klable. От, і з версії теж чи 3.3, чи 3.2 вони його повернули. От, ну і самих таких достатньо критичних речей вони покращили роботу Гіла. Да? Ну, то, ну, якщо ви, звісно, любите Гіл, бо я знаю багатьох пітнощиків, які кажуть, Гіл, блін, ви не Гіл, то все було, я б ще жив в раю і код би на Пітоні. Там насправді дуже багато перформанс-апдейтів, бо були проблеми, якщо на другому Пайтоні ви запускаєте багатопоточну програму, використовуючи пайтонські середи, і у вас більше як один кор, то у вас аплікуха починає працювати вдвічі повільніше. О, там це пов'язано з тіками і іншими байдами. Якщо маєте велике бажання, там дуже-дуже багато про це написано. О, ну, менше з тим. Давайте почнемо з самого початку. Що нам треба знати, щоб почати працювати з Python? Третє. Це, як мінімум, нам треба знати версію 2.7. Всі пам'ятають, який був модуль Future, додали в 2.7, якому, ну, типу, в якій спихували все, що було закошено в версії 3. Якісь нові фічі туди додавалися, і плюс, ну, типу, ну, те, про що ніде не буде згадано в моїй презентації, це те, що print тепер функція. Про це знають всі. І ну, типу, дуже часто помиляються. У будь-якому разі, в Python 2.7 модулі фіча це вже є. Додали Absolute Import, додали ще там купу всяких флюшок. Я про це буду розказувати, частина цього вже мігранули. Далі.
Чуваки, які хочуть кодити дуже круто на Python юзать компрехеншени, кругом, де можна юзати компрехеншени, але вони використовують Python 2.6, в них виникає така проблема, що там немає dict compression і set compression. Що, да, це насправді дуже круті штуки, які економлять, не знаю, час, нерви. Кому що вони економлять? От. Це круто. Ну, типу, вони є в 2.7, вони є в вищих версіях. Ну, типу, це. Вони додали його назад в 2.7, щоб легше було мігрувати. Додали S для ексепшенів, для ексепшн кетчів, що теж дуже насну, що дуже-дуже круто. Контекст менеджер 2.0. Якщо я не помиляюсь, вони додали. Ой, блін, а що ще треба на увазі? Там мультипл, ну, типу. Дай Бог пам'яті, слухайте, а що ж я мав на увазі? Ні. Типа вкладений візі. Типа з'єднав. Колись був такий nested, він деприкейтнувся в 2.6, а в 2.7 доробили цей. Що? А, ну я в мікрофон говорю. І вони там теж з контекст-менеджером на всяких дофіга плюшок прикольних докрутили і мігрнули назад в 2.7. Далі, input-output, вони переписали на сях, вона тепер набагато скорше, і ну, це насправді теж дуже круто. Перформанс-тести, звісно, не такі хороші, як хотілося б на третьому Python. Там теж я дивився презентуху чувака на Python, який це все розказував, показував, і такий, а тепер давайте перевіримо, чи наскільки це швидко стало. І він такий запускає бенчмарки, він все з нуля там зі скретчі білдив, і такий, типу, половина ліп на третьому Python. Повільніше, половина літ швидше. І він такий, типа, і в ітозі в нас Python 3.3 перформанс такий самий, як в Python 2.7. Ну, типа, я рахую, що це круто. І memory view додали теж. Здається, це додали чисто в 2.7 і потім повели вперед. Хто знає, що таке буфери в Python, хто їх використовував? Коротше, грубо кажучи, якщо у вас є якийсь буфер в пам'яті, щоб ітеруватися по цьому буферу і не робити копію кожного разу, створили таку типу, класну штуку, як memory view. І ти, ну, типу, ти створюєш memory view, стравлюєш йому буфер, і типу, ти собі працюєш з буфером пам'яті без створення будь-яких копій. Ну, це типу, крута штука для тих, хто знає, що це таке. Для тих, хто не знає, можете собі пошукати, Типа подивитися. стрінгів. Типа того, тільки не зовсім. Ну, стрінгіо це вже як типу стрімбуфер іде. Кстати, S була і 6.6. Вони переписали там, ну, типу, вони переписали його ще, ну, типу, переписали ще там Типа перформанс. последние билды 2.6 уже содержат S. Да? 2.6 що? 2.6.8. 2.6.8. А, ну, може бути. Бачите, вони ще вони рішили піти далі, бо 2.6 насправді, ну, теж зуботиться. Ну, а тепер давайте поговоримо про такі основні фічі третього Python, які можуть вас сконфюзити. Які можуть вас сконфюзити. Перше, номер один, це, а давайте попихаємо ітератори і генератори кругом. Це основна фішка. І дуже так часто буває, що люди, які пробують запустити свій код на третьому Python, або пишуть на третьому Python код, і юзають банальні штуки, там рейнджі, мапи, ще там щось. І в них код перестає працювати по тій самій причині, що от мапа. Да, мапа тепер повертає ітератор, здається. Мапа повертає ітератор. Range, X-Range вони видалили, а Range, який генерував ліст, замінили на Range, який генерує генератор. От. І там насправді от таких штук дуже багато. Є така тулза 2-2-2-2-3. 2-2-3, ну 2-2-3 так буде понятніше, яка насправді просто робить оці всі контейнери, генератори, ітератори контейнерів, вони просто обремляє в ліст. Да, щоб все працювало. Да, то теж будьте готові до того, що у вас десь там щось може ну, типу, не запрацювати. Далі, така крута штука. Хто dictionary юзав view keys, view items, view values? Круто. Ну, типа, фішка. Тобто ти або повертаєш копію, або повертаєш ітератор на свої дані. А є ще можна повертати view. Це так само, ти вже дивишся, ти вже ітеруєшся по. Ну, це типа memory management. Ти вже ітеруєшся по тим даним, які в тебе є в пам'яті, але ти не робиш собі локальну копію. Так от, в 2.6, 2.7 навіть, дефолтно, коли ти береш keys, повертаєш або values, тобі повертається копія твоїх значень.
В 3.3 зробили це вже, повертається дюшка, тобто копія не відбувається, ти вже модифікуєш напряму дані. Тобто, якщо ти щось міняєш, воно міняється вже на місці. Тобто, якщо ти береш кейс, щось там міняєш, ти міняєш копію. Тут ти вже міняєш фактично дані, і воно вже буде мінятися. Тобто будьте до цього теж готові. Хочете щось на третьому Python модифікувати ключі або ще там щось, shell of copy, div copy, в залежності від того, що вам треба. Ну, типу клоном, там shell of copy чи щось інше. Хто пам'ятає, була колись така дуже класна презентуха по JavaScript. В Python насправді в попередніх версіях дуже дуже стрьомний comparison був. Не було перевірки, що саме з чим ти компериш. Ти легко міг закомперити там стрінгу з було. І воно якимись собі такими непонятними методами щось навіть комперило. І видавало нам якийсь навіть крутий результат. А в третьому Python сказали так. І якщо ви порівнюєте два несумісні типи, у вас буде разниця type error. Будьте до цього теж готові і не ховайтесь в цей, не ховайтесь далеко. Тепер. Саш, да. Смотри, розкажи мені про в третьому dict. Iterators. Удалили? Ні, ітератори не чіпали. А values і items що зараз возвращають? В'юшку. Тобто не копію даних, а в'юшку на дані, які вже існують. Комусь це не сподобалось, і він пішов з мітінгу. Тепер логінг. Якщо хтось колись сетапив логінг, він пам'ятає, да, що це треба створювати окрему конфігурацію через якісь там то ли веб-фреймворки, то ли руцями його сетапити. Вони трошки спростили, вони до логінга додали конфігурацію через дікти. Тобто ти можеш нормально заставити собі дікшенері і стравити логінгу, і він його зрозуміє і навіть щось вам там покаже. Насправді дуже крута штука. По ексепшенам вони додали таку класну штуку, що я про ексепшени буду зупинятися більш детальніше далі, тому що це насправді така достатньо чітка тема. Вони додали і ексепшен чейни, і вони додали додатковий модуль, який дозволяє там принтати трейсбеки, працювати з трейсбеками і якось їх виводити красиво. І ще вони щось теж таке, трейсбек то HTML. Ну ти жартуєш. У нас проблема, наприклад, з пірамідою. У нас, коли десь разиться якась помилка, у нас трейсбек виводиться неформатований і обрізається після 250-го символу. І коли щось кришає, перше враження, що тебе винувата піраміда, знаєш, і насправді були проблеми, і оця штука фіксить дуже-дуже-дуже дофіга чого. Тепер, хто пам'ятає, що можна було міксувати таби і спейси, забудьте. Якщо раніше таб по дефолту був equal 8 спейсом і їх можна було щось там міксувати, зараз я точно не скажу, чи це в скопі одної області видимості, чи це в скопі... Ні, це в скопі одної області видимості, ви такого міксування вам Python не пропустить. От. Ділення. Вичерпані відкриваючись і закриваючи дужки. Ти зараз на грані, Славко, того, щоб вилетіти з ком'юніті, понімаєш? Фішка, про яку всі, мабуть, чули, починаючи ще анонсу книжки Python 3000 10 років назад, ну там 5 років чи 6 років назад, тепер цілочисельне ділення і наявне проведення типу. Це вже реалізнули, і в Python 2.7 це є в модулі future. Хто пам'ятає, і from future import division, і воно нормально, це все робило. Тепер, хто юзав логи в Python і хто юзав інтом? Окремо. Тепер все це логи, але називається інтом. Вони так зробили. Увеличили розмір інтом. Щось типу того, так. Да. Ну і основна така фішка дуже крута, яку... хто юзає метакласи? Один. Так, один, може ще хтось на колі юзає метакласи, але не потрібно соромитись цього. ABC-модуль юзає метакласи. Хорошо. В третьому Python вони трошки поміняли. Хто пам'ятає, в другому Python метаклас прописується
Підчеркування, як клас member. Тепер вони додали в конструкторі, не в конструкторі, а в оголошенні. Коли ти в оголошенні класу, ти там прописуєш через мета-клас дорівнює і вказуєш мета-клас. Оце круто. А ще вони додали таку класну штуку, як супер метод. Ну це не супер метод, це типа супер змінна. Magic змінна. Prepare. Underscore, underscore, prepare. Що вона робить? Вона дозволяє згенерувати вже початковий. Ну, хто знає, як працює функція type. Власне, що власне відбувається там всередині цієї байди. Вона генерує вже там фактично там інстанс, щось з ним робить, то оцей додатковий prepare дозволяє згенерувати ще початковий дикт. І фішка в тому, ну типу, навіщо його ввели, щоб пофіксити проблему з ордером. Тобто, якщо ви дійсно використовуєте метакласи на якомусь такому, ну, типу, ручному рівні, тобто руками десь там конфігурите, руками хочете, щоб ви були не тайпами, а якимось кастомним класом, от, то подивитесь, як правильно використовувати prepare. Ну, штука насправді крута, я бачив, як його використовують, я його використовувати не збираюся, воно мені не треба, але самі метакласи я використовувати, ну, використовую, і, ну, насправді ж, те, що вони зробили, мені, ну, типу, не подобається. Єдине, що, як ви бачите, що якщо ви хочете портануться з якоїсь версії там з 2.7 на 3 і 3, чи 3 і 4, я би вже радив, бо вже 3 і 3 так собі по сапорту, то, ну, треба трошки помучитися. Якщо ви хочете паралельно сапортити, є продукти, які паралельно сапортять обидві версії Python, і 2.7, і 3, і що то там, то ці люди, мабуть, продали душу дьяволу, тому що тільки з метакласами там треба, ну, типу, помагатися. От, якщо ще підчеркування метаклас – це окей, то прохаває третій Python, то як другий Python віднесеться до аргумента метаклас для класа, то я не гарантую, що там все буде окей. От. Ну, це по таким самим базовим речам, які помінялись, які, в принципі, хтось десь частково чув, хтось десь частково бачив. Але це такі речі, ну, типу, до яких треба бути готовим. Питань нема? Go ahead. Go ahead. І супер тепер без параметрів. Я не знаю, яку вони туди магію втикнули, я ще не дивився в серці Питона третього. Но тепер можна викликати супер і не передавати йому ніяких параметрів. І це була тупо буря емоцій, шквал емоцій, що це насправді круто, тому що всі вже замахались вказувати ці інстанси і селфи, що пить. Як вони скопи менеджать, я хочу подивитися. Мені насправді дуже і дуже цікаво. Окей, поїхали, степ 2. Ну ладно, поговоримо про Unicode. Ні, так, ну чуть-чуть пізніше. Тому що всі, мабуть, знають, да, Unicode вже сапортиться дуже круто, і я розкажу основну фічу Unicode. Але трошки ще зупинимося на таких новизнах, які ще появились. Пододавали вони ще купа своїх прикольних модулів. По-перше, вони пододавали я ж забувся, як цей модуль називається, теж якийсь, ну, типу, алгоритм компресінгу вони додали. Додали нові модулі Mail, додали IP-addresses модуль для роботи з IP-адресами. Пододавали ще пару прикольних модулів для роботи в вебі. Ну, тобто вони після того, як поняли, де в них склалися основні затик, вони вже почали там з версії 3.1 додавати якісь там, ну, 3.1, 3.2, вони пододавали дуже багато всяких прикольних ніщечків. Да, вони ще батарейки в комплекті, і ще вам нати вам батарейки, ще вам нати вам трошки. Ну, штука крута. Ну, в основному все воно допиляли такі, ну, типу, допиляло таких додаткових речей для веба. Раунд. Будьте готові до того, що раунди у вас будуть. Основна фішка раундів, яка помінялася в третьому Python, це раунд флотів. Якщо раніше ви в Python 2.7 хотіли зараундити 2.6, воно раундило вам до 3. Третій Python буде раундити вам до 2.
Причому раундить він буде по дефолту до інта. Якщо ви хочете вказати, щоб він раундив і виводив ще там флоти, раунду потрібно явно вказати додаткові параметри. Ну, кома, другий параметр 0, або ну, типу, кількість знаків після коми, чи ще там щось. Точність, ви можете це все вказувати. От, але тепер будьте готові, що тепер 2,6 у вас стало двоєчкою, а не троєчкою. От, ну, собственно, так багато людей не доотримують зарплати. Мігрнули на третій парті. І якось трошки, якось трошки не всі доотримали те, що вони хотіли отримати. Ну, таке буває. Unfucking nested list. Коротше, у вас є list. У вас є першим параметром integer, а другим параметром list, в якого два integer. І якщо ви це все складали, ітерувались по ньому, воно все нормально проходило. Перший, другий, третій елемент. Третій Python показує вам дуже великий кукіш. І якщо ви хочете реально робити, ну, типу, боже, я забуваюся українські слова вже. Якщо ви реально хочете, якщо у вас є, for some reason, у вас є такі лісти, де міксовано стрінги, лісти і тому подібне, вам треба явно робити unpack лістів. Тобто вам... Що, що? Рекурсія наша. Так, да, рекурсія наша все. Насправді, ну, типу, але фішка в тому, що там я ще далі буду про тайпи розказувати, то насправді це можна дуже чітко уніфікувати. Ну, і це не викличе великих проблем. Єдине, що, знову ж таки, будьте готові, що на третьому Python це не так, як круто. Вони додали no local. Що це таке? Всі знають, є local і є global. Да? В local свій scope, в global свій scope. Але є така проблема, що локал, коли у вас є клажури, у вас з локалом можуть бути проблеми. Тобто, якщо, ну, типу, фактично зміна, яка вам передається всередину, ви з нею собі працюєте в клажурі, а виходите, і ви вже не працюєте з цією зміною в клажурі. От. І фішка в тому, що, знову ж таки, глобал не підходить, тому що у вас ця зміна може бути ще десь. Ну, типу, не варіант. Це може не підходить. Відтоді вони додали ще non-local, і ви якщо працюєте в клажурі з якоюсь зміною, яка вам вже передалася зверху, ще вище функція вона міняється, і ви ще хочете її міняти в клажурі, і щоб значення збереглося, використовуйте non-local. І ви можете далі собі працювати з цією зміною. Так, да, ну типа, теж крута штука. Decimal, вони переписали decimal на C. Перформанс виріс в 30, від 30 до 60 разів. 30-60 раз, Карл. Це якщо у вас раніше ви обраховували якісь флоти з точністю там 100 знаків після коми, і вам для це треба було там, наприклад, хвилина, 60 секунд, то тепер вам це зробить за 2 секунди. Тупо всі там, ну, типу, я теж дивився, чувак про це розказував, показував ці всі бенчмарки, як вони, типу, обраховували дуже жорсткі такі штуки. І він такий, типу, я не вірю в ці результати, там перепровіряв по пару раз, але так воно і є. Там навіть чуваки, які це кодили, не очікували на такий результат. Зарплата тепер зустріч. Так, да, зарплата тепер рахується скорше. Але менше, так. Тепер додали yield from. Ну, не знаю, для мене це синтаксичний цукор, насправді, тому що те, що робить yield from, насправді робиться банальним циклом. Це круто. Це круто, тому що ви, насправді, по коду можете, ну, типу, я бачив, якщо хто знає, що таке MUPU, MyPy, це такий тайп-чейт, я про нього буду розказувати. Там Гвідо розказував, типу, дивився його презентуху по цьому, по що вони хочуть зробити в 3.5, в 3.6 і в фьючер релізах. То він насправді це yield from user дуже активно. І з іншої сторони можна без нього обійтися, а з іншої сторони ти приходиш, дивишся, і блін, а воно реально круто, воно реально виглядає прикольно і робить свою роботу. Да, що ще? Таких, ну, типу, теж така штука, вони Virtual Environment, підтримку Virtual Env додали всередину самого третього Python. Тобто, ну, типу, стандартно, ви ставите третій Python, і з коробки вам йде Virtual Env, підняти його можна через Python 3, ну, стандартний аліас Python 3, який завжди ссилається на latest версію. Якщо ви хочете тримати в себе кілька версій третього Python, як в мене там, юзайте цей Tox, здається, називається, вміє хендлить. В мене вже кілька версій.
Вони просто інтегрують. Інтегрували, тупо інтегрували Віртуален. всередину. Да, віртуален, все. Тепер вам не треба доставляти це все ззовні. І насправді в нього там ще навіть фішка, що вони навіть деякі фічі віртуален в рапера собі, типа, втикнули туди. Тобто, якщо хто знає, що таке Virtual Wrapper, це та сама херня, що Virtual тільки вона інтегрується з системою, дозволяє вам викликати, ну, типу, вона складає Virtual по дефолту в Home Directory і дозволяє через Workon по імені активовувати або деактивовувати. Source activate не надо. Не, пишеш Workon, ну це в цьому, це в рапері. Пишеш Workon і що-то там. То вони в цей event теж якусь, типу, аналогію пробували додати. Ну, типу, я все ще використовую в рапери, вони мені зручніші. От, але ну, в рапери насправді пофігу, що використовувати, чи зовнішній, чи нативний Virtual End 3 Python. А ще ну, така класна штука є, я її не включив, я згадав насправді про неї сьогодні зранку. Я це називаю Star in the Middle Attack. Коли ви прописуєте, у вас є функція, ой, не у вас є не функція, у вас, ну, типу, у вас є, наприклад, змінні якісь, та функція повертає дофіга значень, наприклад, 10. І ви хочете ці змінні, ну, типу, не 10 значень, а, наприклад, ліст, да, там, з 10 значень. І ви хочете анпакнути ці змінні, але ви точно знаєте, що вам треба перший і останній, а все, що там по центру, вас мало цікаво. Вони думали класну штуку, як зірочка. Хто пам'ятає, підчеркування було таке, проігнорувати зміну. Тепер вони взяли зірочку. І через зірочку можна анпакнути все, що вам прийшло, в якийсь там ліст. Синтаксис можете подивитися, як воно працює. Воно просто реально бере перше, останнє, а все, що інше, воно спихає в якийсь, типу, ви пишете зірочка, якась там зміна, і воно туди, в ту зміну пихає все. Ми беремо АВ. Буде, ну, синтезис буде виглядати так. А, кома, зірочка, Б, кома, С. І дорівнює і функція, яка повертає 10 значень. То А і С буде мати перше і десяте, а внутрішня буде мати значення половини, ну, середини ліста. Ну, штука насправді дуже крута. А якщо взяти А, Б, А, кома, Б, кома, зірочка, С, то воно бере перші два значення, все інше спихне в кінець. Дуже крута фіча. Я за скільки я працюю з третім Python, я її ні разу не використовував, але фіча дуже крута. Мені вона дуже подобається. Да. Ну, типу, вони з тими зірочками насправді дофіга намутили. А єдине, що насправді може конфюзити людей, які ніколи цього не бачили, і думають, що це, ну, типу, що це зірочка, ну, unpacking функції. Воно працює по тому самому принципу, але воно трошки може бути неочевидне для людей. Того, ну, типу, я кажу, що така штука є. Тепер давайте поговоримо про Unicode. Вони забрали Unicode Type. Все стрінга. Не треба. Це все стрінга. Тобто Unicode, STR – це все стрінга. Як я вже казав, вони додали ну, типу, Unicode Literal – це неявне, ну, не важно. Явне оголошення, але не через тайп, а через цей символ. Але вони дали просто для того, щоб ви могли легко мігрувати. Єдине, що вони говорять, що якщо ви мігруєте з 2.7 на 3, і ви не використовуєте Unicode Literal, ви маєте поклястись там на могилі своїх предків, що там не буде Unicode. Ну, типу, бо при самому портінгу можуть виникнути якісь там проблеми. Далі. Хто пам'ятає байтс в цьому, в Python 2.7? Це насправді є банальним аліасом, ну, типу, а-ля байт-арея. Насправді це тупо аліас був на STR. Хто юзав, той знає. То в третьому Python вони додали реально байтс. Вони навіть по memory management його десь там підтюнили. Тобто, якщо вам реально треба якийсь там байт-арей, то, ну, типу, байтс ваше все. І вони додали b-literal. Тож, ну, типа, вони не додали, вони, типа, здається, залишили support. Вони його навіть не чіпали, просто кажуть, що воно в нас є. Бо в 2.7 теж байтс, типу, вроді, як би байтс, але насправді це та сама стрінга. Але пам'ятаємо,
що, ну і типа фішка Unicode, ви можете називати методи, тобто вони додали Unicode на рівні системи, тепер, ну, типа, можна легко це стрінги передавати, парсити, вся фігня, ви можете навіть називати методи стрінгами, методи там кирилицею, будь-якими символи UTF. Ну, не будь-якими, там насправді вони теж кажуть, ми додали не все, але майже все. На різних рівнях. Тобто, ну, типу, я реально пацанам показував, я писав def, моя функція, яка приймала як параметр сідяшка, і, типу, ще приймала як параметр деякі зміни, і це працювало. А в якій системі? Який Unix. Має бути, як це, системне кодування? UTF-8. Тобто під CP1251 в Windows? Не знаю. Хороше питання. Ну, вони додавали саппорт. Ну, типа, якщо пам'ятаєте, були коли, ну, типа, є така штука White Narrow Builder, вони там, типа, різні збірки робили для різних версій. Вони точно додали. Latin 1, UTF-16, UTF-32 саппорт. Про CP1251 я не впевнений, але теоретично воно системно мало би конвертнутися на цей, на UTF-ку. Але треба перевірити, це дуже класне питання, я про це не задумався. Я думаю, просто Python кінцевий має бути в кодуванні UTF-8. Да. Ну, типу, UTF-8 або інші, да. Якщо тебе редактор хитрий, який файл не так, як Notepad Васки зберігає, а UTF-8, тоді вже запускається. Ну, треба перевірити, це дуже круте питання, я чекну. Далі, і в нас, наприклад, на нашому проєкті є історія, типу, заборонити використання Latin 1, UTF-16 і UTF-64. Тому що саппорт є, і якщо десь хтось щось, ну, типу, підсуне щось ліве, наша аплікуха може бути до цього не готова. От, через те, що пам'ятаємо, що те, що Python додав UTF-8, вони молодці. Але не забуваємо, що деякі ліби до цього часу можуть використовувати ASCII. Дуже багато проблем може бути з CSV-рідерами і CSV-райтерами. Там явно треба вказувати, ну, типу, кодування. Дуже часто таке буває, що вони тупо ігнорять системне кодування. Тобто є системний UTF-8, в Python там є system code page sys, крапка щось там, page, що то там, я вже не пам'ятаю. Воно теж UTF-8, все класно, а UTF-8 символи з CSV-шки не читаються і не пишуться. Проблема в тому, що треба явно вказувати CSV-рідеру і в райтеру, і будь-яким іншим модулям, які працюють з файлами, треба явно вказувати, ребята, працюйте з UTF-8. Тому що можуть бути проблеми. Далі. І також не забуваємо, що деякі бази даних, такі як, наприклад, по дефолту приймають тільки ASCII. Тобто, кажу з власного досвіду теж, у нас була проблема. Чувак, який раніше не працював з третім Python, він прийшов на проєкт і почав вчити третій Python. Це було на попередньому проєкті, не на цьому. Були проблеми з Oracle-овською базою даних. Тобто пробували вставляти, і воно не вставляло, прийшлось лізти на конфігі і руками сетити коди пейдж. Та ж сама фігня була на цьому проєкті, але вже на цьому проєкті я вже знав, що це за проблема, і руками фікситься позрес конфіг, де кажеться, типу, коди пейдж UTF-8, бо дефолт на ASCII. Перевіряйте дефолтні конфігурації, тому що якщо раніше з ASCII проблем не було, тому що ASCII включали в себе всі. То тепер проблеми можуть бути, якщо ваша система, ну, не готова до цього, або може бути не готова. Да. Ну, типу, да. Тобто будьте до цього готові. Але фіча насправді дуже крута. Якщо що, можете написати якісь, ну, типу, просто раді себе написати якусь кирилічну функцію. Це, ну, типу, і хай індуси ламає собі голову. Ну, а тепер давайте розкажемо про таку класну штуку, про яку вони там тупо, вся їхня братія просто пісюють кип'ятком, ми будемо якось авойдити ситуації, коли в нас оці type mismatch виходять, коли ми очікуємо у другій, вони додали таку класну штуку, як зірочку. Просто зірочку. Як це відбувається? У вас є функція, яка приймає два параметри.
Ну, типа, просто там два аргумента. Аргумент один, арг1, арг2. Дальше через кому воно приймає два keyword аргументи. Як ведеться, дуже, дуже рідко програмісти явно вказують, які зміни вони пихають, які дані. Ну, от, наприклад, ми додали A, B, C, і типа keyword аргумент там KV1 з дефолтним наном. І якщо в нас в якийсь момент десь міняється сигнатура, ми додаємо або забираємо одну зміну. Наприклад, ми з ABC забрали C. І в нас в аплікусі те, що йшло в C, піде в цей keyword arguments 1. Питон це пропустить. Якщо вам треба отаку штуку заборонити, перед keyword аргументами, імена яких привикли до цих функцій, треба вказувати явно, ставити просто зірочку. В ітогі синтаксис буде такий A, B, C, зірочка, keyword 1 дорівнює чого-то там. І все, що йде після зірочки, Python буде бачити, що ви явно не вказали назву цього аргумента, до якого ви звертаєтесь, якому ви передаєте дані, він вам зараз зіровить. Фіча дуже крута. На цьому дуже багато людей палиться, на цьому дуже багато людей з дебагом палиться. В мене все працює в рантаймі ерор. А із-за того, що не та змінна, не з тим типом пішла не туди, не то відіслалось на сервер з тим по тому самому ресту. Сервер це обробив, сказав, я не можу вставити ці дані в базу даних, ти мені прислав якусь фігню. А я такий, я ж вроді все прислав, як має бути. Тому, якщо у вас є така, ну, типу, є потреба в явному, ну, типу, за форси, випишете якусь фішку, і вам треба точно сказати, що програмці мають явно вказувати імена аргументів, юзайте зірочку. Сигнатура. Вони додали сигнатуру. Це, коротше, така штука. Це модуль. Якщо пам'ятаєте раніше, як ми узнавали про метод? По методу help. Стандартний нормальний метод, який там щось генерував. Тільки проблема в тому, що help, він всього-навсього бере назву метода, докстрінгує, ще там може там пару додаткової інформації. Сигнатура, signature, модуль, бере ще додаткові штуки. Він враховує таку штуку, як анотації. Анотації – це така штука в Python. Я вам зараз приблизно покажу, як це все буде виглядати. Сорі, ну, типу, в останній момент сталася накладка з мітингруму, і я не встиг підготувати ідеєшку, щоб вам так показати. Це ремонтно на роботі в станції. Я на Linux сижу. Бум-бум-бум-бум-бум. Треба? І треба і чудо. Треба чудо. Всі підняти на Linux. Зараз я розшарю скрін і ви все побачите. Бам-бам-бам-бам. Тут аплікушку розшарю. Да, я тільки аплікушку розшарю, зараз буду шарити скрін і тоді ви будете бачити. Це бізнес. А хто там написав про неправду? Якщо ви заберете дужки з БЦ, то воно вам не розпакує. Раунд 2.5, те, що я сказав, є різниця. Ну, типу, Андрій Музичка, дякую. Поговоримо на проджекті. Да, STR. STR – це Unicode, Bytes – це типа STR, але не зовсім. Нифіга, в 2.6 є деякі речі, які на третій не мігрануться дуже просто. Зараз. Зараз я ще раз презентну скрін. Оце, що написали, я зараз напишу, що раніше А, Б, С, Д. Зараз. А, Б, С, Д дорівнює. І не юзайте, будь ласка, лісти там, де треба юзати табли. Я за це дуже сварюсь на цьому.
Оцей синтакс вже в третьому Python не спрацює. Я про це й мав на увазі, про такий endpacker. В 2.7 воно працювало. Так, тепер, що я хотів, що таке анотації? Давайте я вам скину теж знову ж таки в чатик, щоб ви бачили це все. Ось така структура. Що це таке? Що таке анотація? Зараз я верну назад цей. Present desktop. Ну, це дійсно present desktop. Монітор 2. Не працює. Ладно, я наведу приклад. Олег, я наведу приклад 2.7 про unpacking nested листів. Коли у мене буде доступ до інтерпретатора. Я скинув приклад анотації. Що таке анотація? Да, тобто, фактично, анотація великого смислового навантаження не, ну, типу, воно несе насправді тільки смислове навантаження. Ніяких типів вони не ввели. Вони ввели просто таку штуку, як ви можете написати, що така-то приймає як параметр тільки стрінгу, або інша зміна приймає як параметр тільки стрінгу. І насправді ви тут не можете передати інтеджер, але чітка ідеєшка вам скаже, що ти передаєш інтеджер, а я очікую стрінгу. Так само з return type. Ви повертаєте якісь, ну, типу, ви повертаєте щось не інтеджер, а в анотації написали, що ви повертаєте інтеджер. Ідеєшка вам скаже, сорі, ти повертаєш щось не то. Ну, типу, я очікую інтеджер. Далі, коли ви використовуєте метод signature, воно ці анотації воно теж врахує. І по цим анотаціям згенерує вам також додаткову інформацію про ваш метод. Воно дасть вам більше інформації про те, що ви очікуєте. Я не пам'ятаю, чи Sphinx вміє таку штуку, чи він буде, ну, типу, ще Sphinx портований вже на третю версію, хтось знає. Ну, в будь-якому разі, якщо якісь documentation, ну, якщо якісь тули мігровані вже на третю, ну, ті, які генерують документацію, там оці, да, мало мігрануться, але, не, ну, типу, деякі з них, ті, що мачурні, вже мали би використовувати Signature, тому що це, насправді, крута тулза, яка, крутий модуль, який дозволить згенерувати валідну документацію по методу. От. Далі. Є ще така класна штука, як MyPy і TypingPy. MyPy це там Гвідо з чуваками, вони, ну, не Гвідо, там інший чувак написав. Коротше, це такий type checker, який власне перевіряє. Ну, перевіряє код ваш на, ну, типу, на типи. Там ще багато всяких, ну, типу, всяких плюшок, але основна його фішка така. І вони написали такий файлік, такий модуль називається Typing. Він, здається, доступний тільки з версії 3.5, якщо я не помиляюсь. Вони там описали всі типи. Наприклад, от, допустимо, ситуація, вам ваша змінна приймає будь-який, ну, будь-який контент, будь-яку колекцію. Стандартними типами питонівськими ви так не опишете, насправді. О, хтось там знову пише, ану. А чого ви пишете? Ви анмітаєтесь? Ні, це просто вийшло. Вони додали всякі там iterable, наприклад. Або ваша змінна приймає, може приймати або стрінгу, або інт, або ще там щось, і ваша аплікуха відносно типу щось робить з цією аплікухою. Вони ввели тип unique. Unique чи Unite, щось типу такого, вже не пам'ятаю. І ви через цей тип, в дужках вказуєте, які типи може мати, які, ну, типу, які типи може приймати ця зміна. Синтаксис насправді теж там прикольний. Єдине, що кажу, що якщо ви кажете цю штуку Izite, то це вже стрес 3.5 Python, якщо я не помиляюсь. От. І там вони багато. А, і додали Type Any. Це типу теж кастомний. Ну, це знову ж таки, це такі, типу, як полуаліаси. Ну, я навіть не знаю, як це правильно назвати. От, але можете, якщо хочете, можете на третьому, на 3.5 у Python написати якусь прикольну аплікушку, одну, яка робить якусь банальну фігню. Подавати туди анотації, використати на нього, ну, типу, додати туди тайпінг, подавати анотації, використовуючи типи з тайпінга, натравити на нього метод signature і натравити на нього MyPy. І подивитися, що буде.
Просто для себе. Штука дуже крута. Насправді дуже крута штука. Знову ж таки, в мене ще немає, да, але Гвідо дуже сильно казав, що, ребята, ми тільки додаємо це. Нас нема планів вводити статичну типізацію. У нас вже є реалізації питонів зі статичною типізацією. Вони там Steam AirPy, ну, типу, в кого це було? Вайрон? В Циски чи в кого? Чи Вайрон Пайтона? Коротше, в когось була версія, вони написали свою версію питона зі статичною типізацією. Вони там трошки переколбасили AirPython, і вони по-своєму це все представили. От. Всі Пайтоні, воно, ну, всі Пайтоні ми ще динамічні і будемо залишатися такими. Точно, по словам Гвідо, точно до четвертої версії питона ми Dynamic Scripting мова. Як вони хочуть, чи вони захочуть взагалі вводити статичну типізацію, я дуже сильно сумніваюся, тому що стики на вентилятора Collaboration піде на всю їхню ком'юніті, включаючи той самий Dropbox, який є основним спонсором Гвідо ван Ронсому. Я собі уявляю дуже і дуже важко. А далі, такі дуже класні штуки вони зробили. Вони ще поміняли, ну такі мілкі-мілкі рядочки, але насправді штуки дуже круті. Якщо хто пам'ятає, package, здається, воно package модуль називається, я тут трохи за цього. Namespace package, хто юзав namespace package? Хто знає, що це таке? Уявіть собі, у вас є аплікуха, у вас є сервачок, і ви динамічно на цей сервачок відносно певних параметрів долонжуєте якісь плагіни. Фішка в тому, що ці плагіни мають жити в тому самому namespace, в якому живе ваша аплікуха. Тобто фактично ваш, наприклад, package називається MyApp, і всередині живе сервер. Далі ваші плагіни теж починаються з MyApp і щось далі роблять. Тобто фактично там це використовується, коли треба динамічно підгружати плагіни, і потрібно динамічно ці плагіни десь там імпортити, наприклад. Да? От, або ще там щось з ними робити. Або, наприклад, я точно знаю, що мені там з цього namespace я маю витащити таку штуку, а вже в залежності від того, який плагін мені підгрузився, буде така реалізація. Тобто, насправді, варіантів маса. І на 2.7 питоні ми мали з цим дуже багато мінінгіта. Дуже багато, тому що ми namespace package юзали на попередньому проєкті. Там була, там здоровенний веб-сервер стек, і там це все насправді дуже-дуже-дуже через танці з будном працювало. Тут трошки проробили, я це розкажу, і ще що вони прикольно зробили для того, щоб папка рахувала з пакеджем. Ну, але перше, що вони зробили, це імпорти були нативними, повністю написані на Python. Колись була така імпорт-ліп, якщо пам'ятаєте, всякими плюшками. Вони її просто впихнули в цей файл. Нафіга це було зроблено? Дві основні проблеми. Не дуже інтуїтивний інтерфейс імпорту і дуже важко з ним було працювати. Б. Від платформи до платформи імпорт, реалізація імпорта і відносно його робота мінялась. Тобто на AirPython, на PyPy, на CPython, на IronPython, на Jython, на Brighton. Кожна була своя реалізація імпорта. І насправді це теж приносило деякі конфюзи чувакам, які юзали ці реалізації Python, тому що вони там могли щось свічить код з одного мігрувати на інший, і в них там щось могло не працювати. Вони це пофіксили, вони це включили, чувак, який написав імпорт-ліп, каже, я хеппі, вони включили це, сказали, що все круто, це тепер наш підпор. І абсолют імпорт. Є така штука, що ви коли імпортите і ви хочете узнати, звідки ви заімпортили, ну, повністю всю ієрархію, по дефолту Python показував тільки ваше ім'я. Як вони викликали, через name, здається. Якщо ти просто name виводиш модуля. Що? Через name, якщо цей модуль. Ні, name це трошки інше. Коротше, якщо там вивести шлях до модуля, воно вводило тільки там чуть ли не наш шлях. То тепер вони зробили, що всі імпорти йдуть абсолютними.
Насправді фіча така сумнівна. Хтось, я на за весь час ніколи нічого крутого в цьому не бачив і не юзав. Плюс вона є фіча модулю 2SIMPy. Імпорт логі. Дуже крута штука, вони зробили. Дуже часто виникає така ситуація в великих мастодонтських проєктах, коли є крос-імпорти. І якщо це багатопоточна аплікуха, то крос-імпорти спричиняють дедлоки. Через те, що один імпорт А хоче заімпортить Б, імпорт це, ну, типу, імпорт А, там, наприклад, ну, стандартна позиція дедлока. А знаходиться в Б, хоче С, от, Б знаходиться в С, хоче А. І друг другу не можуть заімпортити, тому що в лог. Що вони зробили? Вони реалізнули імпорт лог, і типу, імпорт локується. Ну, теж стандартна реалізація виходу з дедлока, вони локують всі потрібні ресурси, а вже потім відбувається наступний імпорт. Тобто, по факту, грубо кажучи, така вони ввели почерговість. Ну, типу, я так уже на хлопський розум пояснюю, там насправді вони прикольно, що це реалізнули. Вони реалізнули цю штуку, і тепер, якщо у вас багатопоточна аплікуха, неважно, що ви там Green середи, чи POSIX середи, чи G середи, гномівські, будь-які, неважно, а ви не нативні питонівські, то у вас там не буде все рівно ніякого дедлока. Хіба ви юзаєте Async Evo, блокуючи, не блокуючі виводи, які там в 3-4 появились, там теж може бути проблема. Але до імпортів воно не має ніякого відношення. То у вас вже проблем ніяких не буде. Причому для цього треба робити рівно нічого. Просто запустити свою аплікуху на 3 Python. Насправді трошки невалідно я написав, якщо в папці немає init файла, але для цього модуля додана змінна патч, в якій всередині лежить, тобто конкретно для якогось конкретного модуля лежить місце, де можна ще шукати, грубо кажучи, namespace package. Якщо вона оголошена і в ній лежать шлях до вашої папки, то воно теж його імпортне як package. Буде видно всі модулі. Да. Да. Коротше, для чого це зроблено? Знову ж таки, для package, для namespace package. Тобто у вас є один базовий package. Назвемо його типа base package, якщо можна так назвати в Python. В нього є init файл, в нього все круто. І далі ти в цьому модулі оголошуєш патч файл, якому прописуєш шляхи до тих самих папок, де будуть лежати ті самі ці base модулі. І воно є інтегране все разом, і дуже все чітко буде, і воно все покладе в namespace base package, і ви можете звертатися до своїх ліп в різних місцях. Бо раніше ми насправді дуже сильно мінінгітили з init.py файлом для того, щоб воно все красиво, гарненько підлаштовувало. І були в нас проблеми через те, що там бляха-муха order matters, і було в нас дуже багато з цим проблем. Тут уже з цим в нас проблем немає. А як буде, якщо в тебе в одному, коли йде процес дебага, і в тебе, наприклад, є окремий модуль в цьому фолдері, і він не має описання оцього пасу до цього namespace, і тобі треба два модуля, окрім base оцього модуля, відтестувати. Ще раз, тобто в тебе є два модулі, які лежать в тому самому namespace, ти дебажиш, в них немає... Не ініціалізований. Не ініціалізований? Ну то він не буде, ну, в тебе як мінімум має бути якась східна точка. Ну окей, ти можеш init.py якраз і був цією фіною точкою. Ну тепер це, ну тебе як мінімум має бути init.py файл. Ну, можливо, десь якось створити через імпорт ліби. Ти можеш взагалі без init.py, ти можеш створити свій модуль, засетити цьому модулю патч, просканувати і підвантажити все в рантаймі через там ресурс-менеджер чи package-ресурс. Тоді можна так зробити, але я не знаю нафіга. Тебе як мінімум має бути одна вхідна точка, а далі ти як мінімум маєш створити хоча б один модуль. Ти хоча б в тебе має бути один пекедж, і вже ти до цього пекеджа кажеш, де ще можна шукати outside ресурси. Тобто, якщо пам'ятаєте, є такий syspatch, яка вказує в себе, вмістить собі всі шляхи до всіх модулів, то тепер це саме можна робити для маленьких модулів, для маленьких пекеджів. Сіспатч. Я працюю з індусами.
Я Сача. Мене звати Сача. Причому кожного разу він до мене в імейлі він до мене звертається по різному імені. Він бляха-муха колись в Старбаксі, наверно, працював. Бо ті теж мене постійно називали Саджа, Сача, Саня і пішло-поїхало. Три збеки. Дозволяє, є модуль 3SBack, який дозволяє print тебе, і ти з, ну, типа, процедура яка, ти пишеш, що-то там, except, ой, а я забув ще додати цей, else, ой, я зараз про else ще розказую, я про нього згадав, ще не тільки. Пишете, наприклад, except, якийсь там exception, s, що-то там, от, і ви потім по цій зміні, да, куди насправді цей об'єкт exception, ви з нього можете взяти трейсбек і заплінити його через трейсбек. Хтось там щось пише? Ні, ніхто нічого не пише. Ви можете його запринтити красиво. Ну, тобто, єдине, що воно вам запринтує тільки конкретну помилку без, ну, типа, там свої теж приколи, він якось ігнорить якісь там попередні помилки, можна навіть йому вказати ігнорити якісь точки входження, і точку входження, тобто не з мейна в тебе піде, да? не з 100-500 модулів Django, а конкретно з якогось там модулю. Ну, там теж свої плюшки. Далі вони додали else. Всі пам'ятають, try, except, final. Ну, типа, да, ну, типу, вони дуже круто, вони його пропіарили. Вони його пропіарили, і, наприклад, в 2.7 він був else хіба. А в 2.6. Ні, в 2.6 його точно не було. Try except else був. А ну тоді сорі. Тоді це мабе, тому що я не знав, що вони є в цих старіших модулів. Це моя помилка. Далі. Вони додали exception chain. Тобто стандартна штука try. Стандартна штука, вибачте, try, rise. Якийсь exception, except, ловити цей exception, і потім, ну, типу, щось робити. Та воно вам виведе тепер два exception. Main exception і parent exception. Це, типу, неявно. Ну, типу, неявно, воно все це розуміє, тобто воно це все вказує. Далі ви можете райзати якийсь exception і явно вказувати йому parent. Тобто явно вказувати, додавати його до цепочки exception-ів. Там є except, except from, якщо... Ні, except... блін, який ж там цей? Андрюха, нагадай, будь ласка, exception chain. Яке там ключове слово? Ох, то мені підказують. Дякую, too much information. Rise from? Да, здається, rise from. Може, ну, типу... Да, rise from, може бути. Дуже-дуже сильно вибачаюсь, я реально призабув, дофіга інформації, ще плюс напряжний проджект. Да, і ви теж можете реально контролювати оці exception case, chain, sorry. Штука теж дуже-дуже-дуже-дуже крута. Якщо вам реально треба зрозуміти не тільки, що... таке часто буває, що ти, типу, вроді в тебе exception заразився, це є вже давно реалізовано на Java. Ну, тобто Java тобі просто показує 100-500 трейсбеків, і ти реально розумієш, де саме тебе була помилка. Тому що, як завжди, остання помилка — це null pointer exception в built-in libov, яка, ну, типу, tells you nothing. О. І вони, насправді, ці трейсбеки, вони навіть мені допомагали. Мені допомагало знаходити першу причину якоїсь певної помилки, тієї чи іншої помилки. Я ще згадав, вони додали класний concurrency модуль для паралельного обчислення. Я вже теж не пам'ятаю, як воно правильно, там можете погуглити concurrency. Наприклад, вам треба, я не знаю по якій причині, але вам треба обрахувати там логарифм десятковий там від 10 тисяч. І воно це дуже швидко робить. Воно робить за пару секунд, так воно робить там в момент, в мгновенні глазу. Так, я, мабуть, чатик зараз перетяну. Concurrency feature. Да. Олег, ти знаєш третій Python. Що ти робиш на цій презентації? Так, зараз я найду. О. Так, дуже крута штука, вона є. Я її ніколи не використовував, але знаю, що вона є. І це, мабуть, одна із таких самих крутих фіч, хто коли-небудь кастом написав зборки деп-пакетів і RPM, і маєвся з PyO і PyC файлами, які бляха-муха мішали, непонятно, що з ними було робити, або ви використовуєте білдити реально різні аплікухи на різних, ну, саму аплікуху на різних версіях, наприклад,
Ви збірдули на Python 3.3 і хочете запустити її на Python 3.5 або навпаки. І типу, вроді ж є, у вас є Python трек і все скомпільований, все там, ну типу, все є, а воно не знає, чого? Чого так відбувається? Бо, ну, типу, не було, ну, не було ніяких вказувань, нічого. Ну, типу, воно все мішалось в одній директорії. Це найбільша проблема була, що воно все лежало в одній директорії. Не було ніяких хінтів, звідки цей пайтеж прийшов. От, і тому, ну, типу, ну, з таб-файлами було насправді дофігі ще проблем раніше. Що вони зробили зараз? Вони додали пайк, ну, типу, separate directory пайтеж, куди все згрібається. Далі, вони в ім'я кожного пайкеш-файла вказують версію. Тобто, з якого Python і з якого інтерпретатора було зроблено. Тобто, понятно, що це буде C-шна версія, типу, C-чо-то там 3.3, там C-чо-то там 3.4, C-чо-то там 2.7. Вони говорять, що так теж можна, як вони це на 2.7 реалізнули, я не пам'ятаю. Ну, типу, я про це не дивився, я знаю, що така штука є на третьому. Але теж я вважав, що воно, типу, із 2.7 якимось макаром працює. Ну і в будь-якому разі, те, що ви викликає дуже багато негодування, ви все рівно можете контриб'ютувати по IC файли без серців, воно буде працювати. От. От власне все. Тобто це такий базовий набір тих речей, які треба знати, якщо ви хочете починати працювати з третім Python, з 3.3, 3.5. От. Про unpacking я доберусь до компа, я напишу екземпл, в яких випадках оцей nested unpacking працював. Ну, типу, щоб всі були on the same page, да, Слава? Value error need more than three values to unpack. Якщо зробити a, b, c, d, дорівнює круглих дужках 1, круглих дужках 2, 3. Там з цими круглими дужками, там не круглі дужки треба, там треба подивитися. Коротше, я найду, у мене десь був цей синтаксис, я спеціально його перевіряв перед тим, як включати в презентуху. Я це навмисно перевіряв, воно працювало. Я найду в себе, ну, типу, цей кусок і скину. А хтось там щось написав. Це забрав. О, Олег уже нагуглив. Да, unpacking всередині функції. Ripping. Вот. Ще які є питання по третьому, да, unpacking всередині цього, всередині функції. А я там не написав функцію. Я там написав просто дужки, да? Да, я забув написати метод, sorry. Да. Є сенс переходити на Python Passive, але не на 3. В Python на 3 дуже маленька кількість бібліотек, які сапортяться, якщо у вас реально здоровезний проект. Я читав дуже багато літ, що до цього часу вони сапортяться. От. Ну, для веба, насправді для веба там відкрита дорога. Тобто вони зробили повний упор на веб в третьому Python, і вони, ну, successfully мігранулись на третій Python, і все нормально працює. А в 3.4 вони додали async.io. Про async.io я вже не буду говорити, бо це взагалі окрема історія. Там, ну, типу, це київський тіпокет, забуваю, який про участь, він там бігає, кричить по всьому, по всій Україні, типу, ми зробили класну штуку, типу, юзайте async.io, пхайте його кругом. О, це, типу, це круто. В 3.5 додали оцей тайпінг модуль і крутішу перевірку. Вони постійно переписують якісь ліби на сях, а якісь ліби навпаки на Python, тому що деякі ліби їм треба, щоб в них був кращий перформанс, а в деяких лібах їм треба, щоб була краща інтеграція між цими, між модулями, да? Тобто між інтерпретаторами собі. От. І вони насправді покращують роботу. Але кажу, якщо ви не покриваєте веб-спек в Питоні, то перехід на третій Python може бути болезненним. Якщо взяти якісь такі ці круті там модулі для калькуляцій якихось великих здорових там для математичних обрахунків, воно мігрануто вже на третій Python є.
на парі і цей, і другий, та що своє Science пакет, там де своє якесь тема. Ну, воно все написано на там, типу, юзає фортрановські ці бібліотечки. О, так що там, там така штука. Що ще? Ну, в принципі, це все. Це той мінімум, який як мінімум для себе треба буде підтягнути, щоб, ну, типу, щоб зрозуміти. Андрій Світлов. Так, да. Світлов. Да. От, власне, і все. Ну, типу, задавайте якісь питання. Олег, дякую тобі дуже велике за допомогу. А звідки ти копіював, що в тебе такий шрифт прикольний? Олег мовчить. Олега, мабуть, нема звука. Так, да, Олега нема звука. Копіював з сайту Python, дякую. О, library typing. А ну-ка. Задавайте питання, пишіть питання. Да, оце. Да, оце воно. Єдине, що TypeNPy, якщо вниз подивитися, вони on. І Terrible, наприклад. Да? Ну, тобто подивитись. Подивитись, там дуже багато всяких ніщечків. Я найду з PyCon 2015 чи з PyCon 2014 виступ Гвіда Ван Росума, я вам скину. Він там про ці тайпінги і про MyPy розказує. Розказує дуже прикольно. Розказує дуже прикольно, якщо хочете з цим працювати, то ну, типа, вам must to watch, must to read. Must to... Так, вопрос есть, наверное, небольшой. Но не в каком-то конкретной части, а вообще, вот смотри, вот ты говоришь, что Django там, да, используешь. И вот скажи... Не, я Django не використовую, я використовую пирамиду. Ну, типа, я с Django працював трошки. Ну, тогда может быть, потому что ты знаешь, вот если взять, вот, к примеру, 1.9 берем Django, и она саппортит как 2.7, так и 3. Да. И что вот из-за того, что ты говоришь, что недостаточное количество библиотек в 2.7, то есть ограничено будет количество использования в Django в втором питоне? Ну, веб-стек вони мігрують по максимуму. Да? Тобто це в третьому Python не всі круті ліби, з ті, що є в 2.7, мігрануті, перебілджені і працюють на 100% як експектен. О, там теж, Олег, дякую. Там скинув, да, Read Lines є. Це ж щось в мене не працює. В Internet Explorer не працює ваше це. Ваші ці всякі джаваскрипти. Веб-стек, ну насправді кажу, реально, зараз, наразі реально сапортити одночасно одну і ту саму аплікуху і на 2.7, і на 3.4, на 3.5, може навіть на 3.3. Є. Тобто люди це роблять, люди такі проекти тримають. Люди мейнтейнять продукти веб, я говорю про веб, я кажу реально про веб. Продукти, в яких реально більшість ліп, які використовуються, вже мігрануті, плюс дописані купа всяких нових. Якщо говорити про Python для, не для веба, а для якихось інших цілей, я дивився, читав там дуже багато бібліотек, навіть на 3.5, ще не домігровані. Там типу, щось... Залишилося нам всього пару десятків тисяч бібліотек змігрануть, щоб все було хорошо. Ну вони там, ну, я не буду вам брехати, відсотка я точно не пам'ятаю, але він, здається, навіть не близько 50%. Всі батарейки, які є в 2.7, в цей ще не мігрануті в третій Python. От. Але якщо ви працюєте з вебом, ви можете бути більш ніж впевнені, що той середнячок, який вам треба, вже мігранутий. Основні ліби, ну, типу, документ-генератори мають бути мігровані. Алхімія вже мігрована. Django supportить, Pyramida, CherryPy, Flask навіть, здається, вже з третім вміє працювати. Основні темплейт-генератори сформовані. Те саме SyncEO для, ну, типу, дуже крута штука, теж в вебі може використовуватися, ну, як може, використовується в вебі. Дуже багато ліп, які працюють там з тим самим REST-ом. Робота з базою даних, пряма, наприклад, всі клієнти вже мігрануті на третій Python. Ну, типу, Oracle цей, Oracle DB, це X Oracle.
Це X-Oracle либо мігранута, Postgres DB мігранута, дуже багато що мігранута. Саппорт NoSQL-них баз даних а-ля DocumentBase і Mongo і тому подібне мігранута. Там навіть якісь мудреці зробили ОРМ-ку для Django, я не розумію, не для, для цього, для Mongo, я не розумію, зачем. Зачем? Ну вони це зробили на третьому Python. І якщо ви працюєте в Vim, якщо ви працюєте з такими, такими великими фреймворками, як Django, як чуть, ну, типу, Twisted, наприклад, він же теж там з третім Python вроді нормально працює. Працюєте з меншими там з пірамідами і саппорт-тулзами, вони вже теж мігрануть, можете не переживати. Там IPython теж вже з третім працює нормально. Я навіть дивився, чуваки IPython запускали і з третім і щось там навіть показували. О, тобто тут не переживайте. Єдине, що треба перевіряти. Тобто ви знаєте, у вас є стек технологій, ви там що юзаєте такі-то, такі-то ліби, вам треба такі-то, такі-то штуки. І ви просто берете оцей список, ідете на сайт, де написано, що вже мігрануто, що вже не мігрануто, і перевіряєте, чи ваша ліба є в тому списку. Ви можете навіть знайти, що ваша ліба була переписана на C і тепер працює вдвічі скорше. Або на Python вдвічі повільніше. Ну, це вже сайд-ефект від цього всього. Але кажу, що ну, типа, тут просто треба бути обачним і знати, куди ви мігруєтесь і з чим ви працюєте. І все. Щоб не було у вас потім сюрпризів. В основному це бувають рантайм-сюрпризи. З лібами, які написані, ну, типа, де в Питоні, тільки, грубо кажучи, там хідери, а все інше злінковане з динамічними лібами, які там збілжені на всяк фортранах, як NumPy і ще SciPy, чи я вже не пам'ятаю, як ці модулі називаються, які ці Science Ecosystem із великими цифрами з бігдатами працюють. От, от так от. Угу. Насправді дуже круто. Я дивився, я дуже скептично ставився. Я на Python 3.2 не писав. Ну, типу, я з ним грався, але я на ньому принципово не писав, бо він був корявий. В нього було дуже багато проблем. Вони оце тільки в 3.1, я почав 3.1 працювати, в мене ніфіга не записалося, тому що в мене весь GI інтерфейс навіть не піднявся. І я сказав, камон, типу, а, Unicode, в мене була проблема з Unicode-ами, і в мене була проблема з весь GI. Це в мене були дві базові проблеми, по яких я закинув в третій Python. Зараз в мене проєкт на 3.3, і я мега задоволений. Насправді все, що мені треба, все є, все вже написано. Анотації, ну, ще б заставить, ну, типу, legacy код, звісно, але в майбутньому, ну, намагаємося писати анотації. Якщо десь буде міграція на 3.5, будемо пробувати мігрануватись на тайпінг і використовувати тайпінг і MyPy включати як pre-built tools. Тобто, юніт-тести, тайп-чекер. І перевіряєте, чи все окей. От, власне, і все. Женя, в мене, в принципі, все. Якщо питання, то, в принципі, можна холіварити в чатіку. От. А, я тоді зупиняю.